Цей рік для нас був цікавим, трошки складним, шаленим і повним нових вражень. Здавалось, ми тільки стартуємо з новим ефіром, але ось нам вже рік. У день народження першого інформаційного я бажаю усім зетівцям і нашим телеглядачам тільки гарних новин і яскравих вражень. Залишайтеся з телеканалом Зет, адже з нами цікаво, затишно, зрозуміло і завжди інформаційно.